Марія Матла з Україною в серці. Всім привіт! Мене звати Діана, і я з файного міста Тернополя із 6-ї школи. Зараз хочу вам прочитати погоду. 30 грудня в Тернополі вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься у Тернополі до кінця дня, без опадів. Температура повітря вночі – 0 градусів, день – 4-6 градусів вище нуля. Цього грудня на Тернопільщині протягом усього дня буде похмура погода. У день піде дрібний дощ. Ближче до вечора він повинен стихнути. Температура повітря вночі 2 градуси тепла, день 5-7 градусів вище нуля. Хочу побажати всім добра і перемоги у 2023 році. Па-па! Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.